Була історія естрадного співу. Півтора роки я намагався на естраді співати. Теж треба було в це макнутися, щоб зрозуміти, що це не моя історія. Якщо мені людина робить якусь послугу, ну, елементарну якусь, то чому я не віддячу вже за це? Звісно, що я хочеться щось, от, ну, дякую за це. Одного дякую мало, ти щось от презентуєш ще плюс. І це нормально. Коли мені було півтора роки, її не стало. І лишилися я і мій старший брат. Богдан Сергійович дозволяв собі такі шалості, там преса сидить, всі люди, він зайшов, побачив мені, каже: «Тихо, сам Довженко на прем'єрі». Я не займаюсь дрібною політикою, тому що коли митці на сьогоднішній день, хто б як не митці, мали б об'єднатися в якесь суспільство і щось робити, що ми там ділимо? Мій син випускається із школи в 2019 році, і тільки три людини в класі розмовляють українською мовою. Тобто я готовий будувати стосунки, а одружуватись – це таке. Ну, розпишемося, окей. Якщо тебе заберуть в армію на війну, це боязнь тобі щось дасть, що ти боявся цього? Якщо прийде до мене черга, значить прийде черга. Таких, як я, тисячі людей, які чекають, коли вони заїдуть в свою квартиру, а вони не заїжджають, тому що нічого не робиться. Елементарно нічого не добудовують. Тоді просто було не модно, і тому я записаний в паспорті був, що я народився в Дніпрі в самому. Бо тоді ж радянські часи, і все, що стосувалося села, було не модно. І бабуся дуже переймалася, що зацькують в школі, і тому вона записала, що народився в самому місті, от, Городський. Але народився я насправді в СМТ Кринички. І коли я на Дніпропетровщині, я обов'язково туди заїжджаю завжди, біля цього пологового будинку стою. Це моя батьківщина. Мені було дійсно півтора роки. Моя мама з Кубані родом, до речі. Це ті українці, які забули, що вони українці. Мама моя, в неї був порок серця. І стояло питання, чи народжувати мене, вона вибрала народжувати. Від всіх приховала, що вона настільки хвора, при тому, що моя бабуся, вона лікар за освітою, і вона бачила, що щось не те. А вже коли вона народила мене, то вона все їй розказала про свій страшний діагноз і все таке. І, звісно, їй просто не встигли, враховуючи радянську медицину того часу, їй просто не встигли врятувати. І коли мені було півтора роки, її не стало. І лишилися я і мій старший брат Вадим на руках у батька мого і бабусі з дідусем. Він посивів зразу, у нього була сивина на передній зоні, скажімо так. І це вона, він цю сивину проносив все життя. Вона якось так в нього засивіла зразу, і це такий був його така ознака на все життя. Таке питання. Маму замінити ніколи не можна ніким. Це абсолютно данність. А в плані уваги, ну, звісно, замінили і дуже багато вклали в нас виховання. І бабуся, і дідусь, і батько. І це я зараз жартую, кажучи, що він любив одружуватися, тому що в нього було багато досить жінок в його період життя. Але насправді він шукав нам маму постійно. Тобто його перший пунктик був завжди, це щоб у нас був контент. А вже в другу чергу він думав про себе. От. І тому увагу ми завжди відчували. І в цьому плані бабуся дуже ретельно і дуже наполегливо взрощувала в нас пам'ять про маму. І таку найсвітлішу, найдобрішу. І я вам скажу чесно, що я цим користувався певний період, коли що тебе, ну, тебе всі жаліють,
з садочку, з дитячого, потім з перших класів. От. А у мене ще перша вчителька моя була з прізвищем Довжик. От. І вона якесь певне родство відчувала, напевно. От. І дуже-дуже любили, дуже так відносилась. І я цим користувався. Тобто я був непосидючий з самого дитинства хлопець. І досить, ну, з поведінкою у мене були певні проблеми. Ну, плюс район, плюс оточення, в якому ми жили. Плюс статус, в якому я знаходився. Тобто всі знали, що от така от ситуація трагічно сталася. І я завжди, коли, знаєте, як кажуть, люблять за блакитні очі, то мене саме за це і любили. Тобто, коли щось на пахасть, що то щось таке зроблю нехороше, то я вмів якось так подивитися жінці в очі. І вони всі танули, і якось це все. Я в якийсь момент я зрозумів, що просто цим користуюсь. Ну, такий вже, що ж зробиш. І в Дніпрі, так, у мене був момент, коли я закінчив училище, а я був досить юний, це було училище, і я закінчив 18 років, залишився в Дніпрі, в театрі я не прижився. В репертуарному, пішов в комерційний театр до свого педагога Михайловича Овсянікова, але там спрацювала, скажімо так, людська складова. Я не зовсім чесно пішов з того театру тоді, тому що все-таки театр – це театр. Ну, тобто, скільки б ти не заробляв, хоча ми досить непогано заробляли у нього в такій комерційній структурі, але все ж таки я пішов звідти. А і, ну, як будь-яка молода людина, хотілося едакого такого щось. А тоді, в ліхі 90-ті, дуже був популярний бізнес на старті, щось всі щось намагались зробити. От. І була така, да, в біографії історія пельменей, ліпили їх, була фірма. Недовго я там проіснував, тому що все ж таки це не моя історія абсолютно. От, але і бізнес – це абсолютно не моя історія. Треба було в це макнутися, щоб це усвідомити. От, і вже після цього я поїхав до Києва. А вже в Києві, тут я і на будівництві працював. Що ви робили? Ну, мається на увазі прям будівництво? Ну, таке ж те, що завжди мені ностальгію наганяє, це планетарій київський. На цьому об'єкті я підробляв, він тоді там ремонт робився колосальний такий. Я там болгаркою перепилював такий швеллер, такий тут товстий. На стрімянки. Досить така небезпечна була історія. От. Але там мене побачила прораб цієї фірми і зрозуміла, що це точно не моє діло. І мене красиво відправили на дальше життя, але сказали, що це Славуня, не твоє точно. І була історія естрадного співу. Півтора роки я намагався на естраді співати. Теж треба було в це макнутися, щоб зрозуміти, що це не моя історія. Тому що в першу чергу я для себе усвідомив, що співак має бути в першу чергу музикантом. А я недоотримав освіти в музичної, скажімо так. І мій спів акторський – це не є спів естрадний. От. І теж треба було в це зануритися, щоб від цього піти, і врешті-решт повернувся до театру. І тоді був концерт, в якому всього-навсього приймали два співака участь – Петриненко і Довженко. Я був юний, я ще позабував слова, я пам'ятаю, це перший був мій виступ. Але я точно тоді зрозумів, що таке прізвище. Тому що глядач реагував як на Петриненко, жваво дуже, так? Так і на Довженка. От. Ну, це для мене була величезна честь, звісно, в той період. Але це був перший мій урок того, що це не зовсім моя історія. Зараз у вас з роками немає такого бажання, ну, вже в новому амплуа, вже топ-зірки театру і кіно повернутися в естраду?
Немає. Це ж, якщо виникне така десь бізнес-ідея в когось і буде пропозиція, це буде все одно авантюра, тому що я не є музикантом. Тобто я можу бути виконавцем певних пісень, і виконувати я буду їх в першу чергу акторською майстерністю, але ніяк не співак. Тому це буде авантюра, і я за будь-яку авантюру, але в даному випадку я точно ніколи вже не стану естрадним співаком. Це студентські роки вже тут, в Києві. Якийсь був вечір, однозначно на підпитку це все відбувалося. Щось мені захотілося в собі змінити. І я вирішив, що я буду відпускати волосся і що я собі проколю вухо. Чому проколов вухо? Тому що я це робив свідомо, бо я вичитав, що в старій казацькій обряді було таке, що кульчик вішали тому, сережку, хто був останній син в родині. А так як я був наймолодший син в родині, то я вирішив, що я маю право на те, щоб носити сережку, і я її носив певний час. Взагалі, на початку зйомка мене дуже складалася, і тим більше в кліпах. Тому що мені було дуже важко завжди зрозуміти режисера в такому матеріалі, як кліп або реклама. Тобто це те, що ти як задачу сприймати не можеш, бо тобі говорять просто якусь емоцію, а це не є задача для актора. І я не міг себе прилаштувати туди. От. Але це якраз на приїзд до Києва у мене відбувся грандіозний проєкт у Юрія Герасимовича Ільєнка «Молитва за гетьмана Мазепу». І туди я потрапив, це велике кіно, і я потрапив зразу у велике кіно. От. І це був неймовірний досвід на все життя. І хороший старт, якщо про це зараз вже на сьогоднішній день казати, то це, я називаю це падіння з хорошого коня. І мені здавалося, що ось зараз все починається, а воно все тут же і закінчилося, не почавшись по великому рахунку. От. Але попри все це дало величезний все одно старт, тому що у мене були такі партнери, як Богдан Сергійович Ступка, з яким і потім підтримували стосунки не такі прям стосунки, але коли я приходив в театр Франка, де служила моя дружина вже на той час, то він запрошував мене в кабінет, ми сиділи, спілкувалися. Тобто йому було приємно мене бачити, мені було приємно його бачити. І він так жартуючи завжди, там, наприклад, коли тато Василь здавав прем'єру «Зачарована десна» Олександра Довженка, то, звісно, я прийшов на нього подивитися. І Богдан Сергійович дозволяв собі такі шалості, там преса сидить, всі люди, він зайшов, побачив мені, каже: «Тихо, сам Довженко на прем'єрі». І всі, хто це такий? О, і плюс спілкування з Юрієм Герасимовичем Ільєнко, який просто глиба митець, де стільки всього в голові цього зберігалося, і багато цікавих людей. І це все дало неабиякий багаж на подальше. Але тоді, як юний і необізнаний, і дурніший, то, звісно, що ображався. Та чого ж так, чого саме зі мною така ситуація сталася. Але, бачите, все, що не стається, все найкраще. Існують же ж хабарі, а існує таке поняття, як побутова корупція. То в побутовій корупції, я думаю, кожен з нас перебуває повсякденно, це нормально, тому що ти щось просиш у людини, а потім за це віддячити якось, воно нормально. Стосовно хабаря, то мене Бог милував, я ніколи не давав хабаря, не знаю, як це робити. І мені ніколи ніхто не давав, тому що нема за що. У мене немає якихось відповідальних важелів, щоб я щось там вирішував комусь. Тому з хабарями питання у мене не склалося, але якби розуміють, що таке побутова корупція в житті, якою ми користуємося в побуті, я механізм приблизно розумію, як це діє.
ну, добре, побутова корупція. Тобто ви можете там шоколадку комусь, так? Ну, звісно, якщо мені людина робить якусь послугу, ну, елементарну якусь, то чому я не віддячу вже за це? Звісно, що я хочеться щось, от, ну, дякую за це. Одного дякую мало, ти щось от презентуєш ще плюс. І це нормально, це наша традиція, не тільки наша, мені здається. Він на себе неабиякий тягар звалив. Наступний, хто прийде після нього, теж звалить на себе неабиякий тягар. Напевно, треба, щоб пройшло там певна кількість поколінь, щоб людина вже заходила повноцінно худруком і керівником певного театру. Ну, Віталій Фімич взагалі користувався певним попитом серед театральних труп, він був кругом другом. А Богдан Михайлович грав тут вистави в театрі на Подолі. І досі грає 100 тисяч, які поставив Віталій Фімич. І тому він, в принципі, був свій в певній мірі в цій трупі. Тому, коли він прийшов очолювати, то ні для кого це не було, по-перше, новиною, а по-друге, і шоком тим більше. Тому що його сприйняли як свого. Ніхто. Я не вважаю, що в даній історії є конкуренція. Ну, коли це ж кастинги проходять. Це ж не конкурс краси. Тому що я точно знаю, що на сьогоднішній день, що є певно, тобто ти досягаєш певного авторства. Коли тебе запрошує режисер або продюсер на ту чи іншу роль, він точно знає, що він хоче від цієї роботи. Він не запросить іншого актора. Тому тебе запрошують, ти розумієш, за що тебе запрошують. А конкуренція — це не досить, як на мене, коректна в цій ситуації порівняння, тому що конкуренція може бути як змагання, коли ти з кимось на одній ролі, там, в театрі. Ок, тоді ти щось показуєш, людина щось показує, і ви якось змагаєтесь між собою. Такому допускаю. А взагалі, в розумінні професії, я не досить притримуюсь цього, що це конкуренція якась, і тут хтось тебе піджимає. Добре, тобто, коли ви зараз проходите проби, кастинг, якісь проекти, ви не записуєте самопроби? Вас одразу записую. Ну, звісно, записую. Як і всі смертні, це нормально. Ну, ви потім знаєте, наприклад, що на цю роль також, наприклад, пробувався Гнатковський, Кукуюк і Суржиков, наприклад. Ну їх добре. Ну, я розумію. Ну, дивіться, я розумію прекрасно, що якщо брати Гнатковського, Кукуюка і мене, то це абсолютно різні іпостасі. Якщо людина, як режисер і продюсер, пробує нас трьох на цю роль, то це мінімум питання до людини, яка це робить. На що ви пробуєте настільки різних людей на цю роль? Тобто ви не розумієте, що ви хочете від цього персонажа, і ви так, оце от прикольно, давайте. Ну, це тоді вже питання не зовсім розуміння. А коли людина точно розуміє, що вона хоче, тоді я розумію, що на цю роль можу пробуватися там я і ще там кількість акторів, які більш-менш схожі по психофізиці зі мною, Добре, тоді я неправильно, не конкуренти. А які актори, ось ви вважаєте, схожі на вас по психофізиці, що ви... Ніхто. Ніхто не скаже, от ніхто. Частину знімали. Ну, це дуже потужний проєкт і великий. І це саме той момент, коли ти не знаєш всього обсягу цієї історії. Я знав, для чого мене запросили, і знав, яка певна моя задача саме в цьому знімальному дні. Це був один єдиний знімальний день. Це в Одесі знімалося. І масовка така була, Кіра Муратовська, там в кадрі, це досить цікаві такі персонажі. От. І той момент, коли ти не можеш бути співавтором певної, тобто тебе просто використовують як певний елемент.
мене використали як певний елемент. Ви погодились? Один знімальний день. Навіщо вам це було? Мене зацікавила історія. Мені вкратце розказали, про що це історія. Це досить драматична історія. Цензурування листів з тюрми жіночих. Це така певна жіноча доля цікава. І мені здалося, що це дуже цікава історія сама по собі. І спілкуватися з цікавими людьми мені будь-якому цікаво, будь-якій людині. І я знав, що я лечу туди сам, а повертаюсь із знімальної групи. І я дуже чесно випитував режисера, на що ви мене взяли, скажіть, будь ласка. І він мені дуже чесно відповів, що мені потрібен був отакий от актор. От саме такий, щоб викликав довіру у жінок, певно. І так, як воно вже склалося так професійно в цій схемі, то я його влаштовував. Ну, по-перше, тому що він, як ви правильно сказали, многострадальний проєкт. По-перше, там неймовірна кількість хороших акторів. Це величезна подяка Наталі Наталушко, вона кастинг-директор в цьому проєкті. І образливо, що її ніде не згадують на референсах, але я хочу про це сказати, що завдяки їй це відбулася така зіркова команда там. Дійсно набрала дуже хороших акторів, навіть на невеличкі зовсім ролі. По-друге, вона многострадальна і нашою історією, тому що це майже сторічні давнини події, де, скажімо так, українці повірили в те, що з москалями можна дружити і створювати свою культуру. І це має бути нам уроком певним. А по-третє, це взагалі сама по собі історія дуже цікава. Коли я прочитав сценарій, досить цікава історія, скажімо так, побуту літераторів того часу. Взагалі мало хто знає про «Будинок слова», хоча це така майже шкільна програма. Харків'яни точно знають, що таке «Будинок слова». А їздиш коли по регіонам, от коли кажеш «Будинок», а що за «Будинок слова», мало хто пам'ятає, що це таке. Це історії треба пам'ятати, і це цікавий досвід в плані побуту. Наша була задача, режисер то зрозуміло, він створював певну оболочку, форму, картину. І велика йому подяка за те, що він дав можливість бути співавторами. Тобто актори – співавтори цієї роботи. Там приносить від себе допускались. І наша була задача зробити цей побут легким. Тому що це оживлення певних пам'ятників, але ці люди, вони існували як люди, вони жили певною комуною, комуналкою. Ходили один до одного за сіллю, жартували, випивали. І оцю атмосферу треба було створити. Зранку ми з'їхалися всі. І це анекдоти, смішні розповіді, якісь підколи один одного. Це все не те, що там індиферентно всі трималися, навпаки. Всі дуже так... нам було легше там з Андрієм Ісаєнко, наприклад, і з Ясіновським Ромою, бо ми тільки-тільки від Кіборгу відійшли. І там у нас така сама атмосфера була. А тут ще додалося іншого в наш колектив. Але це всі наші колеги, з якими ти бачишся практично кожен день. Або там кожен місяць. І тому навпаки ми із задоволенням сиділи і випивали, якісь періоди були, тому що без цього на знімальному майданчику буває всяке. От. І тому ця атмосфера, мені здалося, вона відбулась. Я не грав самогубцю. Для мене це була певним чином і задача, як для актора, зрозуміти, що це таке було 13 травня. Що це таке було? Це був слабкий вчинок
людини, яка злякалась системи, яку система зламала? Чи це був певний вчинок в перекір чогось? І для мене був це певний ребус, який треба було вирішити. І для мене, і те, що я намагався робити, то це певний вчинок. Тобто, створивши цю певну комуну літераторів, побачивши раптом, в що це перетворилося і в що це перетворяється, людина не могла вчинити по-інакшому. Він збирає їх всіх у себе в квартирі, він їх всіх пригощає, вони всі випивають, він співає їм «Бєси» Пушкіна, романс. Тільки що сказавши на з'їзді ЦК КПСС «Геть від Москви», про те, що російська література, так звана велика, повністю займає місце української літератури і нам не дають її створити. І гасло «Геть від Москви» приїжджає і співає Пушкіна романс своїм друзям. І коли вони кажуть, що ти у нас зібрав, Коля, що сталося, він каже, зараз я вам покажу, як пишеться справжня совєтська література, ребята. Заходить в інший кабінет і стріляє собі в скроні. І на наступний день вивалює в Харків весь обурений і в жахливому стані. Як це так? Хвильовий рупор радянського літераторства застрелився. Це що таке? Значить, щось в датському королівстві не так. То це був певний удар під дих всій радянській системі. Та були. Були. Думала, а як же? А в нещасній любові юношеські, до такої. Ви знаєте, як Товстоногов казав про театр, про театральну трупу, про те, що це кладовище розтоптаних самолюбій. Угу. Тобто, по суті, коли ти розумієш, що я оці ж всі ці бурління, які в тобі в юношестві киплять, воно до таких думок призводить. Задумувався, звісно. Але це були у мене слабкі вчинки. Думки про слабкий вчинок. З створення будь-якого художнього мистецтва – це боротьба компромісів. До цього треба бути готовим. Якщо ти хочеш ляльководити, то йди режисером в ляльковий театр. І то. Ти будеш залежати від художника, який це бачить, і від актора, який це все одно втілює. Тому в даному випадку кожна робота – це боротьба компромісів. І вона відбувається. До чого треба бути готовим. Професійні якості – це, скажімо так, це художня карма кожного художника. Тобі з цим жити. Наскільки ти професійний, можна буде сказати, коли ти, напевно, підеш в інший світ. Тоді ми сядемо і подивимось панорамно на все життя і скажемо, чи наскільки професійно, чи не професійно. А на даному етапі мені там 48, ось буде. І я можу точно сказати, що я тільки вчусь. Мені здається, що я на правильному зараз шляху. І то мені здається. Бачив. Як вам? І собою не задоволений. Я ніколи собою не задоволений. Але це певний продукт. І він потрібний. Він сьогодні потрібний, тому що він абсолютно точно на реальних подіях створений. І це та історія, яку не те, що ми маємо собі нагадувати, як рана, в якій ми маємо колупатися. А це, по-перше, головний меседж цієї історії для європейського глядача, що є правильним. Тому що це Європа ще досі в певну толерантність грає з Російською Федерацією. І для наступного покоління. Тому що коли вони будуть це вивчати вже як історичний аспект, я думаю, їм цінно про це знати, як воно було. Це був певний референс, який я потім приніс до Саші Щура.
Він був і сценаристом, і продюсером цієї картини. І коли він запропонував мені цю роль, то я певним чином, певний час не погоджувався. Коли я собі зрозумів в голові, для чого це мені потрібно, я приніс йому цей референс. От кажу, от така історія. Якщо така, то ок. То я тоді розумію, для чого я це роблю. І я приніс йому переписку, перехват СБУ нашого, як рашист спілкується зі своєю жінкою. І він бахвалиться тим, що він тут вбиває людей, кого і як, ну таке. І раптом на тому дроті його жінка йому каже, не вертайся додому. Я кажу, от в цьому є причина робити цього персонажа. Щоб показати цей шлях, як людина розлагається зсередини і перевертається в абсолютно звірство якесь, яке потім вони ж будуть це потім приймати вдома. Воно ж повернеться все. І їм з цим потім жити. Нам вже байдуже, як вони з цим будуть жити, але ви це створили. Ви це викохали, відправили, приймайте. Я знайшла, що ви пройшли вже технічний відбір як режисер з проєктом «Помста» на сценарії Андрія Дончика. Ну, я про це не знаю, що я пройшов цей відбір. Ну, ваш проєкт. Ви подавали як режисер. Ми подалися. Так, разом з Олегом Масленником. Ми подалися, так. І це, ну, тут я не люблю ділити шкуру невбитого ведмідя, тому я зараз про це навіть нема про що зараз говорити. Те, що я як режисер в певний час озвучував, що я, ну, напевно, готовий, так. Але на сьогоднішній день я про це ще нема про що говорити. Коли це якось... Це ж історія про війну, яка зараз відбувається. Однозначно. Але це історія не про війну. Ну, я знаю, там про жінку, там прям сюжет. Це історія не про війну. І в цьому найголовніше. Воно відбувається на тлі війни. І воно з наслідками, в яких ми перебуваємо. Катастрофічні наслідки для нас, але це не про війну історія. Я не люблю політику. Я займаюся політикою, тому що як Ануй казав, якщо ти не займаєшся політикою, то політика рано чи пізно займається тобою. Я займаюся політикою, однозначно, тому що я не можу бути аполітичним. І ми живемо не в той час, коли. Але я не займаюся дрібною політикою. Тому що коли митці на сьогоднішній день, хто б як не митці, мали б об'єднатися в якесь суспільство і щось робити, що ми там ділимо, поясніть мені, будь ласка. Не маю права в даному випадку виступати як якийсь міріла правдивості, тому що у кожного своя правда. І вона тверда. І вона з чіткою позицією. Чисто технічно можу озвучити, що якщо ми не виділимо грошей на кіно, то у нас кіно не буде. Чисто технічна історія, просто для тих, хто не знає. Якщо гроші не виділяються, то вони в бюджет потім не вносяться. Тобто, ну, не треба, все. І чималих років коштувало нашій державі здобути статус, коли бюджет виділяв гроші на кіно. Якщо ми заберемо це, невідомо, коли до нас повернеться ця історія. Ми просто втратимо кіно. На сьогоднішній день ми втрачаємо покоління, ціле покоління в культурному просторі. Ті, які за кордоном діти знаходяться, ті, які не знають, що таке українське кіно, український театр, вони не ходять туди, не цікавляться. Чим заміняти? Їм є чим заміняти. Найстрашніше в даному випадку, от я тільки вчора розмовляв, от зараз там покоління дітей, там 8-9 років. На вашу думку, що вони дивляться по телевізору? Не в кінотеатрах, а от що вони дивляться?
ну, серіали російські, так? Да? «Маша і Медведь». Mm-hmm. Чия це проблема? Чия це провина? Що за стільки років ми не удосужились, ну, ми створили мавку. Ну, ти ж не будеш дітям показувати повнометражний мультик в день і ніч. Чому ніхто не, досі не зацікавився тим, чим ми взагалі годуємо дітей? Чим ми годуємо взагалі населення? Коли відбулось повномасштабне вторгнення, всі раптом зачухали, а що ж у нас нема що показувати? Це ж тепер російське обличчя показувати не можна, ми ж з ними загравали, ми їх сюди запрошували, ми тут їх знімали, а потім раптом не можна їх показувати. А що ж тепер, а що ж показувати? А хто вам заважав знімати свій продукт? Хто вам, хто вас змушував загравати, вже знаючи, що з 2014 року війна триває? Тобто, чия це проблема? Це проблема культурних діячів, це проблема нас, нашого осередку, це величезна проблема. Ми несемо відповідальність на сьогоднішній день за те, що з 91-го року незалежності мій син випускається із школи в 2019 році, і тільки три людини в класі розмовляють українською мовою. Три людини в класі. Я не кажу вже про те, який вони контент споживають. Чия це провина? Ну, давайте на когось це взвалимо, там, на президента, на дядю Петю якогось. Але ми, як культурні діячі, несемо за це відповідальність? Однозначно. Забути про них і розтоптати. Наплювати і забути, як казала моя бабуся. Ну, так склалося історично, що до певного часу ми існували в орбіті російської культури. Потім ми від неї відкололися. Потім почали начебто створювати свою культуру. Є здобутки зараз певні. Слава, давайте робити далі. В жодній сцені не було дублеж, кругом Полякова, Оля, вона чесно відпрацювала це кіно, що їй далося дуже важко, тому що вона, ну, не актриса, вона по професії. От. Ну, саме цей поцілунок, коли ви грали в бутилочку, всі актори, Кукуюк і Салівенчук, як це грали, я маю на увазі, цей поцілунок, скільки дублів? А, я не пам'ятаю, там не було у нас, розумієте, ця стрічка взагалі знімалася не так традиційно, як знімаються стрічки. Якщо коли ти приходиш, ті, хто знімається в кіно, зараз розуміють, про що я кажу? Коли сцени по сценах поділені знімальний день, і ви знімаєте сцена. То в цьому ця історія знімалась блоками. Тобто тут є цілий блок, який складається з декількох сцен, і ми увесь цей блок репетируємо півдня. От репетируємо, мізансценіруємо, щоб потім це все одним блоком і зняти. Тому там, по-перше, не було багато на дублі можливості. А по-друге, досить ретельно все репетирувалося і придумувалось. Тому поцілунок, ну, поцілунок. Там він не такий якийсь архі такий, ніяк кругом. Та по великому рахунку ні, тому що це не по-перше, не нам нас судить, а по-друге, це робота, яку треба виконувати теж. Ви розумієте, є певна неправильність порівнювати це з чимось. Ну, тобто, це прийти і сказати, от, розказати комусь анекдот, а хтось каже, та ні, ви знаєте, оце у Симоненка краще. Та це різні речі. Симоненко і анекдот. Є певний жанр такий, а є певний жанр такий. Хтось і це дивиться, тому що пишуть якісь відгуки, подяки. Хтось поживає таке. Але воно не є, скажімо так, антиутопічним. Коли дивишся певні проекти певних каналів, де, ну, дійсно думаєш, для кого це взагалі робиться, це одна історія. І то воно має якогось споживача.
Ну, робота зроблена і зроблена. Коли відбулось повномасштабне вторгнення, і майже на наступний день до мене прийшло звернення, а можете заспівати? Там не те, що співати не хотілося. Ти не знав взагалі, що, як далі взагалі жити і як існувати. І що воно, і для чого ти взагалі це все створював весь цей час. А прийшов попит від хлопців, вони написали, збацайте нам. І це було найдивніше. Але саме завдяки цим людям вони повернули в професію. Тому що ти розумієш, що значить воно потрібно. Значить, вони хочуть це споживати, значить їм ця комунікація необхідна. Ми не знайомі особисто. І ви не були у нього вдома? Ні. Добре, ну ви казали, що ви не шукали, не намагалися не копіювати, сказати царя Дзвіцього. Але ж вас так точно вийшло його зіграти? Це співпадіння. Співпадіння. Ну ви розумієте, певна. Тут знову ж таки, тут велика. Ну ви не готувалися по його інтерв'ю, не дивилися його вирізки, як він себе веде? Ні. Тут певним чином спрацювало бачення Каті, Царік, режисерки. От вона, Катюша, вона просто, знаючи мене, зрозуміла, що це десь, ну, щось воно близько є десь. Бо я відтворював себе там. Бо воно настільки для мене була рідна ця історія. Ну, не в плані там, є там певна гіперболізація користування побутовою технікою. Я, слава Богу, вмію. Але коли ти лишаєшся наодинці з своїм оцим нерозумінням, для чого ти це до цього все це створював, цю ілюзію, начебто творчості, чи воно взагалі треба. З цим лишився, напевно, кожен творчий одиниця в той час. Тому так сталося просто. Ну, а то, що кепка і маска, вона просто, ну. Там вже не тільки в цьому, я маю на увазі погляд, рухи. Та ні, це так, ну, це я. Просто, що сама по собі, ну, костюм цей дав, було таке, що я виходив, і люди кажуть, ой, Данілка пішов. Ну, тобто, це ж його історія, цей маски і кепки. Вам цікаво його? І чорного кольору. Мені цікаво, наскільки йому, ну, чи воно йому зайшло, чи не зайшло. Звісно, що цікаво. Я не побоююсь, тому що, а що, чого бояться? Ну, в розумінні. Ну, що може забрати, кудись ну, відати? Ми могли боятися всі, що москалі нападуть. Ця боязнь щось нам дала. Вони ж напали все одно. Якщо тебе заберуть в армію, на війну, це боязнь тобі щось дасть, що ти боявся цього? Якщо прийде до мене черга, значить прийде черга. Що тут зробиш? Ні, я про це нічого не знаю. Я абсолютно не знаю про броні, про хто, де, кого, що. Це відноситься до мілкої дрібної політики. І чого мені цікавиться, хто там кого? Ну, напевно, хтось когось десь бронює. Як в будь-якому в підприємстві є спеціалісти, які, ну. Але, ну, на даний у нас теж є ресурси, і вони ісякаються, це страшно. Я знаю, що я читала, що два актори зараз нещодавно на минулому тижні десь пішли теж. Ну, у нас Вася Кухарський, Царство Небесне. Він пішов з перших днів практично. І на сьогоднішній день це втрата для театру. От. І зараз пішли от Костя і Юра. І це велика втрата для репертуару. Величезна просто. Чим ми будемо це, не розумію, як. Ну, тобто всі ніхто не розуміє, як далі існувати, але якось щось трошечки, тому що глядач в театр йде. У мене ще з юних років в Києві, ну, колеги прозвали Проханий.
і так якось воно сталося. Тому тут іде, ну, дуже довго мене запрошували. Ну, я не хотів іти викладати. Це певною мірою це дуже велика відповідальність. Тобто я не можу так, щоб прийти, сказати, от я прийшов викладати, і мене побачили на випускному. Я так не вмію. Тобто я розумію, що якщо я прийду, то це треба буде засучити рукава і, вибачте, впали. І певним чином щось намагатися дати цим дітям. А це дуже витратно. Це дуже витратно, страшне. Після кожної лекції їдеш додому або на роботу, на виставу, а в тебе вже нема сил. Ти вже виклався настільки, ти вже стільки, ну, візьміть це, а вони якось не дуже це поки приймають. Вони хочуть, але не розуміють, як з якого боку це взяти. І тому я не хотів. Але що там, вмовили, і тепер, ну, вже, слава Богу, вже тепер якось процес пішов. І діти прекрасні, і талановиті, і хочеться їм максимально щось таке. Тут, як Черчилль казав, не головне, задача педагога не головне виховати фахівців. Тут вже головне виховати певних індивідуальностей, певних особистостей, щоб вони виросли думаючими людьми, щоб у них був певний спектр там смаків, якоїсь літератури, бачення, образного бачення. Тоді ти не даремно це все робив. Я дуже різний. Я буваю строгий, а буваю не строгий. Я дуже не люблю праздність в цій професії. Якщо людина приходить і просто сімочки полузгать, то оцього я дуже не люблю. І до таких людей я дуже строгий. Прямо іноді, що я можу я образити в цьому плані. А ті, хто стукається і намагаються, мені навпаки хочеться до них йти на зустріч, щось шукати ці місточки, щоб відбулася комунікація і розуміння. І тому я дуже по-дитячому тішусь, коли от я сьогодні прийшов, а вони мені пісню таку заспівали. Самі зробили її, самі зробили оркестр. І я зайшов, вони привіталися, посадили мене і сказали, слухайте. І що забабахали. І я настільки по-дитячому за них радий в цей момент, що це важко приховувати. І, ну і вони бачать, що я тішусь дуже. І бачать, що і настрій з'явився, я такий весь. І це добре. Ну, тому я різний. Різний. Автівка є, це ще до повномасштабного. Я собі дозволив на день народження передбати автівку. Але так як всі, хто з Америки гнали собі, знають, що це таке, вона приїхала і цілий рік я чекав, що колись мені її віддадуть. Щось ми робили там. Ось скоро. І це затягнулося настільки, що я вже не дуже і хотів на неї сідати якось. А потім, коли відбулося повномасштабне вторгнення, то я про неї забув. Ну, тобто яка там автівка вже? Десь там на СТО стоїть. І десь в березні, коли деокупація відбулась Київщини, мені раптом телефонує чоловік і каже, машину забирати будете? Кажу, яку машину? Вашу. Кажу, а що вона там стоїть? Стоїть. Заберу. Єдине, за що йому подякую, що він її сам до мене привіз. Але вони практично нічого не зробили там. Тобто, тільки оце були обіцянки. Ну, зараз поїжу досі на ній. Квартира – це питання до державності зараз у нашої, тому що я той нещасник, який вклався в забудову, і це спочатку була історія Кирбуда, який потім перестав Кирбудом, а потім сам Володимир Олександрович сказав, що ми достроїм, і вони міський військбуд на себе взяв, а вони не достраюють зараз нічого, і воно зараз висить в повітрі, і таких, як я, тисячі людей, які чекають, коли вони заїдуть в свою квартиру, а вони
не заїжджають, тому що нічого не робиться. Елементарно, нічого не добудовується. Тобто ви на зйомній квартирі? Я знімаю квартиру досі, да. Ну, тут в даному випадку, напевно, це боляче, що в тебе є своя, ти не можеш туди заїхати. Але в даному випадку, якщо це потрібно зараз на фронт, то я краще потерплю. Я маю на увазі цей бюджет. То, ну, в даному випадку комфорту таке. Мені приємно спостерігати, як вони ростуть. Перш, взагалі я люблю процес більше, ніж. Мені приємно дивитися, як вони зростають, як вони мислять. Що Іваном я не натішусь, тому що він мені подобається, як він розвивається, як він себе відкриває з різних боків, наскільки він цікавиться різними темами, наскільки ми спілкуємося, наскільки це спілкування змінилося. Тобто він вже доросла людина, ми вже спілкуємося як дорослі люди, як колеги. І Василько, наскільки він сприймає цей світ, наскільки він занурюється в якісь певні проблеми, хоче їх вирішити, копається в цьому так серйозно. І от за цим приємно спостерігати. Це тішить дуже. А що буде, Господи, ну дай Боже, щоб щось було. Моя бабуся казала, хлопці, це навоз в чужому городі. Розумієте, тобто тут ну, пішов життя, і тільки перехрести, можеш тільки допомогти якоюсь порадою. А так це ж певний шлях, який вони самі мають прожити. Як би це болісно не було для батька, але вони ці всі гулі, які вони будуть набивати самі. Цей досвід вони будуть набивати самі. Ми досить добре спілкуємося, і був момент, коли ми перетнулися, і я мав честь познайомитись. Ну, це чудове дитя, красиве. Ті стосунки, які у мене є і які я підтримую, це стосується Ксені і матері моїх дітей і моїх дітей. Що стосується Саші, то ми ніколи не були закадичними друзями, і, ну, і зараз ними не є. Ми вітаємося, спілкуємося, ми колеги, він працює в одному театрі, я в іншому театрі. А з Ксенією у нас бекграунд великий років спільних. По-перше, а по-друге, діти, по-третє, а по-четверте, просто нормальні стосунки. Ми спілкуємося, радимось, про щось домовляємось. Це треба їй питання задавати, але я не думаю, що це стало розривом наших стосунків. Абсолютно точно вам скажу. То, що розірвало наші стосунки, то наша історія. А з ким вона вже зараз, це ну, ми живемо вже далі, у мене теж з'явиться людина. У мене зараз є стосунки. Якщо я одружусь, скажу, а що це він, напевно, тому що ні, тому що далі ми живемо і продовжуємо жити. Ну, одруження, це не ваші найближчі плани зараз, я маю на увазі, найближчі півроку. Та це не є ціль просто взагалі, абсолютно. Ну, одружуся і що. Стосунки все одно треба будувати. Тобто я готовий будувати стосунки, а одружуватись це таке. Ну, розпишемося, окей. Я люблю готувати. Любите? Я досить лінивий по натурі своїй, але якщо я вже берусь, то я готую. І шкварчить все на кухні, і все в брудній посуді, бо це все процес такий. Сніданки ви готуєте чи ваша кохана? А по-різному зараз. Ага. Це, для неї було це величезне відкриття, що раптом що я вмію готувати сніданки. Ага. Тому я люблю робити приємності якісь. І тому в нас немає поділу якихось там. Ну, тобто, коли я приготую, коли вона приготує, вона приготує. Ми познайомилися на роботі, і це був дуже мимольотне побачення. Так, зустрілися, і взагалі ніякого враження один від одного не лишили. Ну, тобто, ну, побачилися і побачились. А після вже там певної протягом часу доля знов звела. І в той момент вже відбулася якась цікавість і
згадка, що ми ж колись вже бачились. А чому тоді не відбулася історія? Дивно, дивно. А зараз відбулася. Ну, але на роботі. Знайомство було на роботі. Ні, Боже збав. Я дуже не люблю... в цьому плані дуже не люблю нечистоплотність. Ви знаєте, як би воно зараз не звучало, може комусь буде образливо, але у нас є така риса у людей. Без можна чи не можна зайти в брудному взутті комусь в квартиру. А потім сказати, ой, натоптав, вибач. Тобто в цьому плані тільки я не хочу нікому нічого відкривати, тому що це ну, моя історія, вона тільки починається. Для чого з цього робити бравурність, певно? Мені воно не треба. Ну, от мені особисто. Ходити і кричати на це не треба. Кому воно треба? Не знаю. Ви, у вас ці мрії ще є? Є. Ці мрії є, і вони поки що є. Мрії є ми, але мрії мають властивість збуватися. Ну, звісно, були. Ну, скажімо так, я зараз так сказав, начебто я Ні, це дуже рідка історія взагалі, тому що прямо на самому майданчику, як на мене, це мало вірогідно, що воно відбувається. Може, там про інші люди думають. Поза межами вже майданчика можуть виникнути якісь ситуації. У мене були ситуації такі. Навіть однієї руки достатньо буде, навіть пів руки, щоб це перелічити, але були. В театрі, коли тебе не сподобалось тобі, це нормально, то в тебе є можливість на наступну виставу це виправити. Зробити, як тобі здається, краще, а воно не вийшло, а значить, наступний раз зроблю краще. А в кіно, на жаль, ти вже не виправиш. Тобто є той період репетиції, який ти витратив, і слава Богу, якщо ти його витратив продуктивно, а не на бла-бла-бла з кимось там, то потім воно вже знялось. І оце страшна мука — дивитись на те, що ти вже не переробиш ніколи в житті. Тісно пересікалися в роботі з усіма. Назвіть будь-який Саїнк Андрюша, ми можемо випити і зустрітися, і добре поговорити. Ах, там така ж сама історія. Хто ще Суржиков Діма, така сама історія. З актрисами ви дружите? З Ірмою, Лесю? З Ірмою ми взагалі разом зараз викладаємо, ми бачимося дуже досить часто, тому і комунікуємо, і спілкуємося. З Лесю, ну, зараз вона взяла очолювати театр. Це дуже велика відповідальність, дай Боже їй, звісно, щоб все вийшло. От. І я навіть телефонував її, вітав і обіцяв, що прийду. Але самого часу немає. Тому як буде можливість, обов'язково прийду. Якщо запросять кабінет, посижу в кабінеті, але ну, у кожного ж своє життя, то ми якось його проживаємо в цьому ритмі і бачимось не часто, звісно. У мене немає з цим біди, ну, тобто, щоб не подумали, що я п'яниця якийсь. Я люблю алкоголь, але я не люблю п'яний стан. Тому... Ви себе контролюєте? Я маю на увазі свій стоп. Ви знаєте, який... Вже прийшов той вік, коли так. Абсолютно точно. І з алкоголю я люблю віскі, а влітку я п'ю біле або сухе, або рожеве сухе вино. Притом я ще з Боржомі його бадяжу. І це взагалі збочення, але так приємніше. Наодинці ви вдома можете собі дозволити, коли ви один вдома? Можу. Я після вистави приїжджаєш, і я не розумію, як без цього. Тому що ти... Це той момент, коли ти завів машину всю цю, і вона рухається, і тобі треба її чимось зупинити. Ти, значить, ти маєш прийти додому і впитися, і впасти десь на балконі. Ні, Боже збав.
Просто тобі треба цей момент, коли ти раптом розумієш, що пар снят. Все. Входимо в нормальний ритм життя. Тому що ти все одно розбурхуєш свою нервову систему, фізичну систему. Воно все оце. Ти приходиш розпарений, заведений, тому що тільки що відіграв якусь, а ти ще дограєш вдома. Треба це зупиняти. І поряд прилітало. От. Але ну, найстрашніше в цей момент, що я от по собі можу сказати, що ми до цього звикаємо. Ми звикаємо до цих прильотів, до цих тривог. Ми вже, як нам здається, орієнтуємося, що летить, як летить. У нас у всіх телеграм-канали, ми читаємо, що і куди летить. Ми це все сприймаємо як якусь даність побутову. Це найстрашніше. А це страшно насправді. Тобто нехтувати цим не можна. Ночі ви виходите? Ні. Я виходжу на балкон і курю. За що, насварений постійно, але кажу, ну я не можу там сидіти десь. Я або сплю, або курю. Йому буде 4. От він лев по знаку зодіака, у нього 17 серпня день народження, в паспорті принаймні так записано. Йому буде 4 роки, ми його купили з сином. Я ще тоді не знав про те, що є взагалі питомники з бульдогами цілі. А я саме хотів цю породу просто. І тому це було рандомно вирішено. 3 об'яви перші, на які я клацнув лайк і зв'яжіться зі мною. І зі мною зв'язалась саме ця господарка. Він виріс з Білої церкви родом. От, і прямо там ввечері ми домовились, ну, завтра приїжджайте. І ми з Васильком, з молодшим моїм, сіли, попросили друга. Він приїхав на бусіку, відвіз нас в Білу церкву. Ми приїхали, там вже майже під вечір було. І до нас вибігло це чудо абсолютне. І першим він кинувся на руки до Василя. Василько дуже здивувався, спитав, чи можна його брати на руки. На що йому було сказано, звісно, це ж вже твоя собака. Але гуляю з ним я. Це доля всіх батьків, які купують друзів собі, тому що гуляють з ним не діти, а ми потім гуляємо. Але я дуже радий, і це прекрасні прогулянки, ранішні і вечірні, воно зобов'язує, звісно, і хлопотно там по часу буває, але те, що це необхідно і це дуже корисно, це я вам скажу однозначно, тому що що може бути кращим привести себе в тонус зранку, прогулявшись, нікуди не поспішаючи, або поспішаючи, але прогулявшись, і потім йти на роботу, або ввечері перед сном, коли ти гуляєш і потім приходиш. Я єдине, що я не з тих собачників, які, знаєте, виходять, стали оце на п'ятачки і стоять оце, ля-ля-ля, собаки щось тут бігають. У мене задача така, що я маю його вигуляти і себе вигуляти. Оце ми ходимо. А дільничність диверсія — це вже вкорінилося дуже так сильно коріннями в населення. І тут скільки фільмів би не вийшло з моєю участю, всі будуть заодно казати, о, Бондар, Бондар. Ну, це моя робота, це ті ролі, які ти все одно створюєш. Робиш їх, ці персонажі зі своїм характером, своєю поведінкою. Тобто це для тебе цінно, тому що ти це створив. І цей ж Бондар, і цей ж Рубан — це створення персонажа. На Деверзе, реальне Деверзе ви їздили? Ну, рідко, але буває. Якщо говорити про мрію, то звісно, що всі зараз про перемогу мріють. Це єдине, що всіх гріє зараз. Але у мене моя найболючіший тригер, мій найболючіший тригер — це діти. І я мрію про те, щоб всі діти повернулися додому, які
були змушені звідси виїхати, яких вивезли насильно. І всі військовополонені, щоб вони всі повернулись додому. Щоб ніхто не лишився без уваги в цьому плані. Ну, я мрію про красиву старість, напевно. Про якусь такий певний затишок. І можливо, десь навіть за містом. Оце мрія, можливо. От про це я мрію. Щоб ця старість була продуктивною, щоб я ще працював, щоб я бачив, як ростуть діти, як вони зростають, як у мене з'являються внуки. От. Про це мрію.